Перед початком засідання виконавчого комітету Черкаської міської ради нагрудним знаком за мужність і героїзм нагородили Богдана Юрченка, поліцейського, який служить командиром взводу батальйону особливого призначення Головного управління Національної поліції в області. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. З 2014 року Богдан Юрченко став на захист рідної держави і день за днем, сантиметр за сантиметром, разом з іншими військовими формуваннями, боронить українську землю від окупанта, забезпечує охорону громадського порядку та безпеку мирних жителів у містах, де відбуваються бойові зіткнення, зазначив посадовець. Окрім того, диплом Черкаської міськради за активну громадянську позицію та волонтерську діяльність вручили Тетяні Волочай, депутатці обласної ради та очільниці організації «Благодійний фонд МХП громаді».